Друзі, вітаю. Дуже зайнятий. Но спробую знайти час і відповісти. І от я звуком намотив, тому що мені треба, щоб двигун працював. Бо дуже спекотно. І як пана Артема, щоб ви почули, я не знаю. Ну давайте я спробую по гучномовцю. Чи ви почуєте? Не знаю, чи ви побачите. Якщо чутно на гучномовці, пан Артем Семенихін написав відео, як я розумію, відповідь на мій там такий пост у вигляді такого білборда. І ще щось я по відео сказав. Чесно кажучи, дуже не пам'ятаю, що я там казав. Може, я щось сказав не так. Ну давайте, якщо вам чутно, будь ласка, підтвердіть. Україні, товариство. Зараз отримую телефонні дзвінки з міста Конотоп, читаю інтернет, спілкуюсь з людьми. Хочу сказати вам, що ті тенденції, які зараз ідуть в інтернеті, там люди, які є прихильниками людини, яка зветься на ім'я Іван Бубенчик, починають писати мені якісь там образливі слова, якісь там гадості, що там щось так чи не так. Починають обговорювати мене про те, що я там можу робити щось чи не можу, там, що я повинен кудись іти, щось десь робити чи щось діяти. Ви знаєте, шановні панство, от я вам хочу задати запитання, а що ви зробили? От ви кажете, що... Будь ласка, напишіть хтось, що чути. Вам чути це, да? Тобто я це пустив на, скажімо так, тут система аудіо досить серйозна, і воно повинно потрапити сюди. Часто люди питають, чого ти вдягаєш слухавки, да? Я їх вдягаю за цього мікрофона. Я в слухавках, ні, мені там з Кремля ніхто не диктує, або з Києва, або з Тель-Авіва, чи ще щось там вже. Мене вже євреєм оголосили, там в мене Нью-Йорку вся моя хокейна команда зараз регоче, не може. Я це вдягаю для того, щоб було менше чутно інші звуки і краще було чутно мене, коли є якісь інші звуки. Тобто вам чутно, що каже пан Семен, да? Артем, вибачаюсь, Артем Семенихін. Перше, що я хочу сказати, одразу я знаю, що Артем, свободовці, багато інших людей будуть дивитися це відео. Перше, я хочу сказати, що мені соромно за тих людей, які пішли і десь образили пана Артема. Це не те, чому я вчу. Це не те, що я намагаюся принести в українське суспільство. Я взагалі не розумію, і справді, хто має моральне право людину засуджувати або принижувати. Як я розумію, хтось пішов і щось там написав принизливе, що пан Артем Семенихін саме таким чином це почув і зрозумів. Повторюю, якщо я чимось образив, Артем, тебе, я вибачаюсь. Я не пам'ятаю, що я казав там в відео, чесно кажучи. Ну, я так проглядаю іноді, не всі свої відео я проглядаю знову. В мене не було абсолютно ніякого бажання когось принизити або назвати якихось там інших людей, що вони якісь не такі. Якщо мається на увазі моє емоційне закінчення того відео, де я сказав, що багато людей, може, і не мають права називатися націоналістами, то від цих слів своїх я не відмовляюсь. І в мене взагалі таке враження, Артем, що ти відео сам не бачив, а тобі просто люди доклали і вже пофарбували це в якісь кольори і сказали, он там, давай я скажу, як вони сказали, давай я скажу отак, що, повір, в мене розвідку за тобою не ведеться ніяке, спостереження, ніяких жучків, ніхто там партію свободи не розставляє, тому що партія свободи є, якщо хтось не розуміє, я повторюю це, ще раз поясню. Основний склад партії свободи я вважаю справжніми націоналістами і нашими соратниками по боротьбі, тобто нашими побратимами та посестрами, хто цього не розуміє. Но багатьом людям достатньо, якщо Ташбай щось сказав на Тягнібока, чи ще якісь слова такі, які не дуже приємні серцю, люди це одразу сприймають, посовковські звички,
бо ви можете, шановні націоналісти, на мене ображатися, не ображатися, але у вас совка ще стільки там сидить, що, ну, там політичні програми почитати деякі, економічні там, лівацькі ці діла, да, все державі знову віддати, от, то совка ще багато. Ображайтесь, не ображайтесь. Я називаю речі своїми іменами. У мене така звичка. Так от, я вважаю націоналістів побратимами по боротьбі. Багато з них просто блукає в темряві. З чого я роблю такий висновок? І чому я такий жорстким можу бути? Я таким жорстким можу бути насамперед до друга, а не до ворога. Якщо хтось бачить в моїх висловах або виступах ворога, то ви, якщо ви справжній націоналіст, то ви помиляєтесь. У мене завжди є повага. Але я вважаю вас своїми друзями, і тому я з друзями можу іноді досить жорстко мати досить жорсткі розмови. Так от, Артем, мені здається, що сталася наступна ситуація. До тебе хтось прийшов і сказав наступні слова. Артем, знаєш, цей Ташбаєв, він знову гонить на свободу. От скажи, такі слова тобі сказали? Я думаю, що саме такі. І потім ти вже під впливом цих слів, якогось свого побратима, якого ти поважаєш, може поруч воювали, може поруч на Майдані були, я не знаю. Ну, поважаєш людину, ну, нема проблем. Ти вже, послухавши цю людину, бо ти йому дав такий кредит довіри, саме такого розміру, ти вже під цим впливом, може там щось подивився, може в тебе часу не було подивитися відео, і ти сприйняв, що Ташбаєв, когось там принижує, когось роздрібняє, і ти до мене звертаєшся в цьому відео і просиш не вбивати клин між націоналістами. Артем, з такими націоналістами ніякого клину вбивати не треба. Ці так звані націоналісти, половина з котрих є совкові кугути, ну, не зважаючи на мужність, там, на прояви мужності, чи ще що. Розумієш, мужності недостатньо, на жаль. Мужності недостатньо. Ще треба, щоб людина мала етичний рівень, який ніколи йому не дозволить переступити деякі межі. Ти спам'ятай, коли я зробив відео, де я покритикував пана Ільєнка і пана Тягнібока. І більш нікого, і більш жодного свободовця я не критикував. Як це сприйняли деякі люди зі свободи? Як вони мене обзивали? Я пана Ільєнка і пана, до речі, Тягнібока не обзивав жодним поганим словом. Я лише вказав на явище, яке мені, західної, сучасній людині, дуже добре видно. Я вказав на явище, на ознаки, певні ознаки декларативних заяв. Декларативні заяви – це заяви, які не несуть ніяких наслідків. Все, що я зробив. Іди почитай, якщо в тебе буде час, я розумію, ти людина зайнята, але, знаєш, Артем, мені здається, що ви трошки не тим займаєтесь. Може, треба справді зробити такий, знаєте, лейбек трошки. Отак серйозно, відпочити і піти щось почитати, почути Ташбаєва, що він каже. Знаєш чому? Тому що ви проїбали владу. Ваша партія, яку ти кажеш, що їй багато років, ви владу проїбали. Ви недостатньо були розумні, ви побігли в воєнкомати, замість того, щоб добити гниду, а вже тоді йти Народним фронтом проти агресора. Розуму вам не вистачило. Вас як лохів, бля, розвели. Ви, бля, що, не розумієте, про що я вам кажу? І я вам кажу, давайте цього більш робити не будемо. Тому я ділюсь своїм досвідом, тому я намагаюсь навчити. А ви мені розказуєте, скільки вашої партії років. І далі що? Там ще одні долбойоби побачили світлину Бубенчика з цим козаком. Я цього козака не знаю. Ми його пробили про сепаратизм, наче нічого сепаратичного не було. Людина приїхала, приймала участь у Конгресі. Да, в нього незрозуміло минуле. Він там, якийсь там Клюєвич, чи хто там був. Я не знаю, це було дуже давно. Останнє, що згадується, 2004 рік. Да, потрапила людина на Конгрес. Да, вона є частиною української нації. Українська нація, вона всіляка. І на сонці п'ятна є, да, плями. Ну, потрапила, голосувала, там щось робила. Далі він приїхав додому, він все, він учасник Конгресу. Вже почали світлини, що він там в керівництво якесь входить. Що це він за Бубенчиком там стоїть. Вже Бубенчика ми поважаємо, але вас ми не поважаємо. Ну, кугути! Так спитайте у Бубенчика, спитайте у Ташбаєва, що це за людина, чи є вона якимсь командиром, чи взагалі вона в лавах у нас, хоч рядовим.
спитайте, що зробили б нормальні люди. Но когути зроблять всі висновки. Когути, які владу проїбали. Когути, які пишуть, ми там всемірне об'єднання націоналістів. В сраних забули додати. В сраних. І ми, ви знаєте головну заповідь націоналіста. А мені аж цікаво стало, думаю, яка ж у вас така, вже ви придумали якусь головну заповідь. А головна заповідь – не нашкодь. Не нашкодь. То ви своїм оцім, не нашкодь, Ви 26 років вже не нашкодюваєте. Націоналісти, добавляю, в срані. Що ви перетворили Україну? Кому ви віддали Україну, щоб так терзали цей народ, цю країну? До чого ви призвели своїми цими маневрами? Не нашкодь. Не нашкодили? То може вже треба шкодити? Може треба вже переступати цю межу? І все, що я вам кажу, всім вашим організаціям, беззубим! Артем, ти кажеш, начувайтеся у цьому сепару проросійському, цьому підарасу, блядь. Справжньому підарасу, блядь. Який засів у владі. Кришується мусорами. Ти кажеш, ми не пробачимо. Що ти зробив? Ти сказав, ми не пробачено. А знаєш, що я зробив? А я за ним наружку поставив, блядь. Наружку поставив, щоб підараса піймати і покарати. Ви заїбали вже своїми декларативними заявами. Ось про що я кажу. І я вам кажу, ви хочете об'єднуватися? Ось вам Ташбаєв і громада, не сикунів, а справжніх націоналістів, які зібралися на перший національний український конгрес, який ви, половина з вас лайном обіляли, не допомогли. Нічим не допомогли. В найкращому випадку мовчали, як сикуни якісь. Мовчали в тряпочку ви. Робили вигляд, що це вас не стосується. Ну і хер з вами, блядь. Мовчіть далі, а ми будемо робити. І я вам всім пропоную, у вас нема зубів, я вам пропоную зуби, щоб ваш правий сектор, Свобода, інші організації, щоб мусора від вас відійшли. Вони ж об вас ноги витирають, вони вас вбивають, катують. Вони не чіпають, може, головних якихось лідерів. Всіх інших, середню ланку, рядовий склад. Вони вбивають вас. Ташбаєв каже, до скільки ви будете роками виходити і просто протестувати проти цього. Скільки це буде продовжуватися? То може треба на вила когось нахромити? Ти кажеш, ти за це? Он який у нас патерналіст. Ти, Артем, кажеш, що ти за це, ти не проти, якщо буде така організація, ну щоб до неї не добралися закордонні розвідки. Та не доберуться. Бо Ташбаєва вбивали два рази в цій Україні. Не доберуться. Ніхто Ташбаєва, як Ердогану, того лідера ніхто не віддав. Ташбаєва Америка ніколи цим підарасам не віддасть. Та користуйтеся, допоможіть. Ми за вас будемо голову знімати, щоб ви могли вийти на протест, щоб цей протест вони прислухалися. А вони хуй ложили на ваші протести, бо ви беззубі націоналісти. Націоналісти з шамкаючими ртами. Нічого. Коли ви мусора останній раз завалили? Коли ви вбивцю Майдана завалили? Коли ви прокурора, блядь, продажного, що, сука, сепара відправив Росію, завалили? Завалили! Ви не розумієте? Ви не розумієте, які цивілізовані правила гри? Ви не розумієте, як роблять інші нації? Сан-Франциско! На площі зібралися, в колокола побили, повісили, сука, 12 людей! Повісили! Скільки ви будете ходити хороводами, блядь? Жінок б'ють! Що ти зробиш за цю жінку? Ось що я тебе спитав! Ось чому я зробив цей пост! Що ти зробиш за цю жінку? О, ви якого числа зберетеся і оголосите кінець режиму, блядь? Заєбали ви вже мене і всіх нормальних, адекватних людей. І ви кажете, націоналістам не треба між собою сваритися. Та що це за націоналіст такий? Я вам пропоную справжній націоналізм. Націоналізм Бандери Степана Андрійовича. Зібралися? Хто, сука, знущається над народом?
міністр внутрішніх справ Польщі. Що йому робимо? Валимо нахуй! Ось що таке націоналізм український. Не треба переписувати тепер всім розказувати, яким повинен бути націоналізм. Ось є людина, яка бере навіть відповідальність на себе за це. Дав він в Штатах, щоб, сука, не добралися. Дав він озброєний, ходить постійно. Бо ви, сука, блядь, злилися на Лівайченкам підарасам разним. Блядь, муженкам нахуй, іншим підарасам ви злилися. Ви ходите кругами, блядь, скільки років. Нічого ви... Що ти кажеш? Артем, ти себе послухай, що ти кажеш? От ми прогонимо цю шоблу, а от тоді ми будемо вже одне одного критикувати. Як ви погоните цю шоблу? Кого ви? Олега Тягнібока в президенти? Ти прикалуєшся чи що? Це ви отак погоните шоблу? Як ви погоните шоблу, розкажи мені. Ви готуєте організацію, яка перекриє аеропорти і шляхи? У вас плани вже намальовані? Ви складаєте карти, мапи тих підарасів, які пограбували Україну і за мільйони доларів накупили в Європі, сука, собі, блядь, маєтки. Хоч одну мапу покажете мені від партії «Свобода»? Та скільки ж можна, блядь? Сука, я до вас звернувся вічливо, нормально. Блядь, голосу, сука, не підняв. Вже обратка йде, Ташбаєв розкол, Ташбаєв буває клін, Ташбаєв когось обсирає. Та ви вже самі всі обісралися давно. Що ти розказуєш, хто що зробив? Так що, це з тебе знімає якусь відповідальність, чи що? Попроси своїх помічників, ось що ти тут кажеш, відео. Що? А що ви зробили, якщо ви мене звинувачуєте, що я нічого не зробив? Так піди помічникам попроси, лекцію я робив з критично-логічного мислення, таку серйозну, досить нещодавно. І там один з пунктів псевдологіки, каже про те. Приклад там є. Що ти мені кажеш, що я курю і п'ю, якщо ти сам це робиш? Але це є псевдологіка. Знаєш чому? Тому що, незважаючи від особистості того, хто тебе критикує, твій вчинок менш ганебним або твоя звичка менш шкідливою не становиться. Тобто, якщо ти нічого не добився, Артем, я знаю, що в тебе палаюче серце, я знаю, що ти чесна людина. Що б на тебе мені не казали і не писали, я людей бачу. Вибач, професійний ігрок покер. Я за 15 секунд людину читаю, а тебе я прочитав достатньо. І я тобі кажу, що ти маєш нульовий результат своєї діяльності, тому що ви не розумієте, де прорвати це кільце блокади. А я людина, яка це розуміє. І я вам кажу, а ви отмораживаєтесь. Ви морозитесь, ви, блядь, ой, блядь. Вам що, щось екстремально занадто? Які ви українські націоналісти, якщо у вас в словнику немає слова екстремізм по відношенню до ворогів? Ви що? Які ви, бандерівці, пишаєтесь цим? Блядь, не позорьтесь, нахуй. Запропонував все. Ось вам важелі, ось вам методи, ось вам юридична основа для цього. Ось як обійти це, ось як зробити так, щоб мир, світове суспільство це визнало, вашу право, ваше право боротися за свої свободи, права, за гідність, заради котрої скільки свободовців на Майдані загибло. Все вам розжував, на блюдечки поклав. Блять, ну, сука, впрягайтесь, допомагайте, давайте разом це робити. Ніхуя! У вас партійні розбори, ваші маньовриці Версальського двора, блядь, гвардійці кардинала, мушкетера, короля, це у вас на першому місці, а Україна на другому. На другому! І не брешіть собі та людям. Партії Свободи, ти кажеш, багато років, яким чином ви проїбали владу в 2014 році? Ви відповідальність за це несете? Перед свободовцями, які загинули на Майдані, не кажучи вже все про інших, хто на фронті, хто ще де. Яким чином ви проїбали владу? Значить, про що це каже? Артем, про що каже? Якщо свободовці, якщо Олег Тягнібок, будучи на вершині Олімпу політичного, проїбав владу, віддав злив її, сука, цим крадунам, брехунам і підарасам, це каже про те, що ви не дуже розумні. Розуму у вас не вистачило. Палкості сердець було достатньо. Розуму! Правильно пріоритети розставити.
Ти сьогодні кажеш, що перший ворог внутрішній, а Росія другий. А чого ж ви воєнкомати розбіглися тоді? Може, треба було добити цього першого ворога? Тоді б розібралися, вже забули про цей Донбас. Блять, п'ятий рік вже цей Донбас. П'ятий рік. День Конституції, сука, бухають. Люди помирають. Скільки людей вбили за останні дві доби? Вбили, як в тірі. Росіяни, ці, блять, алкоголики, там зато цього зробили тір. По живим мішеням хуярять по українцям. Чому? Тому що ви проїбали владу в 14-му році. Вже була б війна кривава, але вона вже закінчилася. Вже похоронили б ми своїх героїв і вже тільки квіти носили, ніхто б там не вмирав. Вже давно відновили б кордона і нічого цього болота, гімна не було. Ну ви, сука, у вас розуму не вистачає, ніколи не вистачало. Блять, тобі кажеш, сука, конструктивну критику, ти сприймаєш це, як, блядь, на ЄС, блядь, йобнути. От зараз я на вас наїжджаю, подивись, як виглядає на ЄС, блядь. Долбойоби, проїбали владу, сука. Правий сектор, Ярош, блядь, Наливайченко послухав. Ще один великий, сука, діятель, курва, блядь. Всю зараз піде в американський. Його, сука, президентська кампанія зараз дуже швидко наїбнеться мідним тазом, блядь. Ви думаєте, чого я чекав і очікував, блядь? Бубенчику, сука, дорогу буду, блядь, прокладати. Одного пішов, перший пішов, другий пішов. Всі підуть, блядь. Коли ви, блядь, зрозумієте, що є люди, які вам кажуть, як треба зробити, а ваша власна пихатість, блядь, вам не дозволяє? І до чого ви довели цю країну? До чого ви довели цей народ? Цей народ взагалі нічого не розуміє. Там половина хоче бути в Росії. Ось ви до чого довели цей народ, блядь. Своїми довбоїбічськими якимись програмами, блядь. Народ зробіть багатим, щоб народу гроші, сука, були. Яка ваша програма робить багатим народ? Блять, одна лівізна. Все позабирати, знову, блять, все державі, все державі. Ви знову державний апарат будете тримати більше, ніж працездатне населення. То чим цей ваш совок закінчиться, не знаєте? Підіть вичіть, що таке дефіцит держбюджету, блять, для початку, сука, на вигласи, блять. Бля, Артем, вибач, емоційно, вибач, може не політфокінтехнічно, блядь, і не коректно. Бля, ну те, що я відчуваю зараз. Ну йоб твою мать, ну подивись це відео і знайди, де там Рустам тебе принижує. Нема там такого. Подивись, де там Рустам клін якийсь вбиває. Та нема такого, я вам всім кажу, отямтеся, отямтеся. Бля, ви чого своїх лідерів не міняєте? Вони вас що, блядь, як, блядь, дедушка Ленін чи що? Тягні Бог проїбав владу. Який це нахуй лідер? Поставте його за... Поставте його заступником по хазяйській частині якийсь. Лідер, блядь. Мені лікуватися треба? Хто б казав? Хто б казав? Саме представники самого здорового суспільства у світі, блядь. Чорне називають білим, біле називають чорним. Забрехалися вже гірше, сука, російського телебачення. Забрехалися вже так, що, блядь, ці, сука, кацапи, блядь, відпочивають там. Нервово курять в сторонці, блядь, вже вчаться у вас, як брехати треба. Так забрехалися, що самі в свою брехню вже вірите, блядь. Хто не з'явиться в світлі на горизонті, бля, знищите. Ніяких, сука, кремлів не надо, ніякого ФСБ. Самі знищите всіх світлих людей. Сука, бля, вчіться та слухайте, блядь. Або залишитесь такими, як і ваші діти, ваші онуки вас проклянуть. З усім вашим націоналізмом, програмами і єднанням демократичних сил, бля. Саакашвілі, тобі ганьба, Майкл. Я тебе підтримував завжди, кожного кроку.